на украинском и на итальянском. Самые певучие языки, кстати говоря, тебе выпали. Весни усі віки покірні. Український Ukrainian. Чотиристопний англійський сонет. Коханню всі віки покірні. Олександр Сергійович Пушкін, Євген Онегін. Весні усі віки покірні й коханню Пушкіна слова. Тепло і пристрасть крила вірні, розумний холод голова. Спочатку масляна, як зустріч, як березень, не все коту. Дитинство мух, як розлуки дощ, надія устриць. З дитинства мух, як цокотух. Першоквітневий гумарини, о настрій, смійся, наростай. Шляхи Господні я порину, о пам'ять снігу, не ростай. Люблю грозу спочатку травня, співав про Мюнхен тютче вранній. Дякую.